В Одесі відбулося чергове судове засідання у справі підозрюваних у терористичних актах 5-річної давнини. Тоді у місті майже щотижня лунали вибухи. Як триває розгляд справи? Про це далі. На лаві підсудних четверо жителів Одеси – Олександр Шевцов, Ігор Удовенко, Євген Підмаска та Катерина Фотєва. За даними слідства, вони у 2014-15 роках здійснили низку терактів в Одесі. Вибухівку нібито привезли з Донбасу. Обвинувачуються в тому, що скоїли 14 епізодів вибухів, готували ще до одного вибуху, але були затримані. Завдання було таке, щоб припинити волонтерський рух. Припинити волонтерський рух та створити паніку, дестабілізувати ситуацію. Бомби диверсанти закладали у приміщеннях, де волонтери збирали допомогу українській армії, у магазинах з патріотичною символікою та у штабах політичних партій. Ці об'єкти, до речі, доволі часто розташовувались у житлових будинках. Диво минулося без загиблих. Взорвали они вот этот многоэтажный, девятиэтажный дом, в котором было 269 квартир. То, что никто не пострадал, это просто счастье. Если бы там находился охранник, он бы погиб однозначно. За статями теракт и створення террористичної організації четвірці загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі. Самі підсудні звинувачення відкидають та скаржаться на судове провадження. Мовляв, уже 4 роки їх тримають у СІЗО, але й досі у справі навіть не оголошено обвинувального акта. Діло сфабриковано, і це все було по указанню СБУ. Я був проти тої влади, яка вже ушла. Я не признаю свою вину. Я ніде ні в чому не участвую. Потерпілі своєю чергою теж звинувачують суд у зволіканні, але вважають, що це вигідно підсудним, адже стосовно них діє закон Савченко. Сам суддя спростовує такі припущення і каже, багато разів засідання зривалися через неявку адвокатів. Тому ссылки ваші, що 4 роки суддя слухає, умисно тягне, це вибачте, ну ви порушуєте елементарні якісь норми такої, ну знаєте, ну вивчіть, будьте професійні. Сьогодні суд встиг розглянути лише питання про запобіжний захід підсудним. Їх залишили під вартою ще на 2 місяці. А наступне засідання відбудеться 5 серпня. Планують оголошувати обвинувальний акт. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці телеканал Інтер, Одеса.